ефірі сьогодні головне. Мій колега Михайло Кушнір сьогодні скайпом зміг поспілкуватися з Сергієм Братчуком, речником оперативного штабу обласної військової адміністрації. Мова піде про полонених, про загрозу зі сторони моря, про те, як сьогодні працює оперативний штаб. А завершить ефір традиційна п'ятихвилинка від наших колег з Херсону, в рамках якої ви дізнаєтеся найсвіжішу і найактуальнішу інформацію з міста. Залишайтеся з нами. Ну, почнемо з того, що скажемо, що ми зараз проводимо розмову 10 березня, 11:00, тому що наша розмова піде трішки пізніше, щоб глядачі, слухачі, щоб глядачі, слухачі розуміли, на коли станом, на коли ця інформація, на коли вона актуальна. То давайте почнемо з того, да, станом на 11:00, 10 березня, от яка оперативна, не знаю, як правильно, да, висловитися, тактична обстановка навколо Одеської області, Одеського узбережжя. Вітаю вас, колеги, слава Україні. Станом на цю годину, коли ми з вами спілкуємося, ситуація в Одесі та в Одеській області, оперативна ситуація, виглядає спокійно. Що стосується Одеського оборонного району, то усі визначені засоби та підрозділи Збройних сил України, інших силових структур нашої держави, які задіяні в обороні, вони працюють за визначеними бойовими завданнями. Те саме стосується і Чорноморської операційної зони. Є інформація про те, що частина кораблів з Чорноморської ескадри країни-агресора Російської Федерації, вони відійшли від нашого узбережжя і зараз знаходяться в районі мису Тарханкут та озера Дон-Узла. І що підтверджує наші дані про те, що на даний час, саме на цю годину і хвилину, противник, можливо, вже не готує, ну саме на цю хвилину не готує висадку морського десанту. Що для цього, до цього спонукало противника, на нашу думку, це те, що сьогодні Одеський оборонний район, він є ефективним, і саме ця ефективність його у плані оборонному, вона і спонукає противника шукати якісь нові шляхи до того, аби проводити свої агресивні воєнні дії. У нас ефективно працює, можемо відзначити, системи протиповітряної оборони. Маємо збиті літаки, знищені ракети, які летіли на територію області та міста, також потоплений корабель. Про це інформація є офіційна і вона підтверджена. Тому це, звичайно, не привід для того, щоб розслабитися. Війна, на жаль, триває. І ми передбачаємо, що загроза з висадкою морського десанту, вона залишається, залишається постійною. Те саме і стосується повітряних можливих ударів і тощо. Так, ну, Придністровський напрямок, звичайно, залишається в центрі уваги теж. Ми розуміємо, звідки ці загрози воєнні йдуть. Але ще раз хочу сказати, що військова компонента в нашій діяльності оперативного штабу і особистого очільника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, військова компонента – це пріоритет. Це, щоб розуміли всі одесити, мешканці міста, області, всієї України. Сьогодні над цим максимум просто зусиль до цього докладається. І бачимо, що противник в тому числі на це реагує. Є сигнали про те, що є деморалізуючі такі фактори, проявляються саме з морально-психологічного стану особового складу, в тому числі льотного складу, який намагається атакувати Одесу та наш регіон. До речі, дуже цікаво, ми дійсно майже щодня зустрічали таку позитивну для нас інформацію, те, що наші ППО працюють, вони збивають, а от є вже якийсь підсумок, да, от на 15-й день війни от підрахувати, скільки ми саме з Одеського узбережжя пошкодили, можливо, потопили ворожих кораблів, прилладів, так. Якась така загальна інформація. Про корабель ми можемо говорити. Ми говорили про корабель Василій Бикових. Це було буквально два дні тому. Теж довго чекали підтвердження цієї інформації. Є кілька збитих літаків. Зараз, щоб не помилитися, ну от за останній тиждень три точно. Це те, що підтверджено. Є інформація, яка перебуває, скажімо так, в роботі, щоб це було вже, кажуть, на 100%, що ці літальні апарати збиті. Є також військовополонені, в тому числі і льотчики, це інформація, яка відкрита, вона не прихована, вони дають свідчення, тому що є підозра, що саме підозра суду все вирішувати, Україна дотримується всіх вимог міжнародних конвенцій поводження з полоненими, якими б у нас не були особисті емоції, ми це розуміємо і бачимо по інших театрах воєнних дій, там Маріуполь, Харків,
як ці злочини скоюються, то ведеться слідство, суд буде приймати рішення, бо є підозра, що саме і ці льотчики, наприклад, виконували ці злочинні накази і можуть бути визнані судом саме як воєнні злочинці. Льотчики, це така статистика. Які були саме збиті і затримані на території Одеської області? Ну, звичайно, зараз працює слідство, з ними ведеться відповідна робота, надані матеріали будуть направлені до суду, і суд прийматиме, український суд прийматиме рішення. Сподіваюсь, що буде прийнято рішення і відповідним міжнародним трибуналом щодо цих конкретних людей, а також взагалі армії Російської Федерації і вищого керівництва цієї недоімперії. Ми на це дуже сподіваємося, бо це відкрита агресія, ну, про що можемо говорити. Вчора, до речі, бачили брифінг в управлінні Служби безпеки України в Одеській області. 3 військовополонених. Можна привідкрити якісь деталі, те, як вони потрапили саме ці військовополонені в полон і опинилися саме от в управлінні СБУ в Одеській області? Ну, обставини затримання ми сьогодні розкривати не будемо, хоча деякі деталі самі військовополонені повідомили. Є посилання, в тому числі, у засобах масової інформації, де можна подивитися повністю цю прес-конференцію. Ви знаєте, я взагалі хочу зазначити, це таке власне от враження, я був на тій прес-конференції модератором, що вони каються, звичайно. І говорять, ви вірите в їхню щирість? Ні. Я кажу вам як людина, як військовий, перш за все, так? Я в це не вірю. Я більше того, звичайно, я не слідчий і не проводжу відповідних слідчих дій, але можу сказати, що от саме та інформація, яку вони самі озвучували, принаймні за годину до початку руху з території тимчасово окупованого Криму в бік материкової України, як ми зараз кажемо, це теж тимчасове явище, вони знали про те, чому вони йдуть, для чого вони йдуть і кого вони мають освобождати. І для них стало відкриттям, це теж от враження, що тут, по-перше, їх не чекають, м'яко кажучи, по-друге, тут їм теж, м'яко кажучи, просто не раді. Більше того, ну, мабуть, це невелика таємниця, це було озвучено. Одну з груп, де був цей полонений, один з тих, що був на брифінгу, затримали озброєні місцеві мешканці з територіальної оборони. Тобто, ну, вони зрозуміли, яке ставлення до них. Але особливо офіцерський склад, ну, вони брешуть, просто брешуть. Вони все знали. Вони виконували бойовий наказ, згідно якого вони мали вбивати українських військових і в разі опору цивільне населення. Тому я сказав те, що сказав. Я їм не вірю. До речі, ви от згадали ще напрям Придністров'я. Тут хотілося б, можливо, трішечки детальніше. Небезпека зберігається звідти? Можливо, звичайно, звичайно, штаб, відповідні структури розглядають ці варіанти можливих бойових дій. До речі, хочу подякувати Миколаєву, наші сусіди там тримають оборону, ми разом з ними. Звичайно, є оперативний обмін інформації, не лише інформацію, все, що можу сказати. Звичайно, є гуманітарна допомога з боку нашої області, Одеського регіону, миколаївцям. Дещо туди доходить до Херсонщини, там, де це можливо. Щодо Придністров'я, там те угруповання російських військ, воно на перший погляд незначне, але не брати його до уваги ми не можемо. Там іде прихована мобілізація громадян невизнаної республіки, там всі частини, які там є російської армії, вони приведені у стан підвищеної бойової готовності. Тобто ми розуміємо, що у того угруповання є своє завдання бойове, і ми про нього знаємо. Ми такі ситуації теж... Плюс ми маємо такий великий кордон, майже 400 кілометрів з Придністров'ям, Одеської області. Звичайно, ми все це розуміємо, і я знаю, що такі дії, протидії, контрдії, вони застосовуються. Ми розуміємо, що звідти... Можливо, закидання і диверсійних груп, декілька з них, до речі, були затримані вже в перші дні Великої війни, і про це теж максимально повідомляємо засобам масової інформації. До речі, хочу сказати, що ця інформаційна складова, це не нами з вами відкрита таємниця, вона, я не знаю, якщо в відсотках брати, ну це більша половина складової нинішньої Великої війни Росії проти українського народу. Тому дякую вам принагідно, всім колегам-журналістам, які перестали свої політичні вподобання виносити на перший план і сьогодні саме говорять про оборону рідної землі. Це дуже важливо.
І хочу сказати, що я от відверто, як журналіст, як військовий журналіст, я хочу, щоб ті люди, які на сьогодні якимось чином, в тому числі інформаційно саботують видачу правдивої інформації, я не суд, щоб називати їх злочинцями або ворогами, але назву речі своїми іменами. Це дійсно інформаційний саботаж. І якщо він буде, я закликаю в тому числі і відповідні структури на це реагувати. Сьогодні не може бути, знаєте, ми надаємо іншу точку зору. Коли у нас є вбиті діти, ну це все, це воєнні злочинці. Є вбиті діти, жінки, літні люди, наші солдати. Ну яка інша точка зору? Точка зору може бути лише одна, і вона є українською. Проти нас прийшла Орда, ми маємо її перемогти і максимально робити внесок в загальну справу. Не панікувати при цьому. Закликаю, знову таки, чому я про це говорю, до сприйняття максимально офіційної інформації з офіційних джерел. Так, закликаємо так, черпати інформацію з офіційних джерел. Щоб лише на них яка б не була інформація, повірте, якщо вона навіть буде, не дай Боже, з таким великим знаком мінус, ми будемо про це повідомляти людей, тому що це безпека людей, це життя людей, це врешті-решт, ну, без пафосу, це збереження нашої державності. Сьогодні лише так. Сергій, а ще ось таке спостереження. В перші дні війни в Одесі та і в інших містах в Києві, так, куди насамперед націлена Російська Федерація, ми ось фіксували, коли ще не було введена комендантська година, тобто люди чули постріли по ночам, тобто був якийсь такий хаос, працювали диверсанти, якісь ДРГ. Зараз цього всього нема. Це про що свідчить? Скінчились диверсанти, чи вони просто зачаїлися, чи що? Дуже коротко, з цього приводу, це свідчить про ефективність контрдиверсійної роботи відповідних структур. Чудово. І давайте ще кілька питань про внутрішню безпеку, внутрішню силу, якою зараз ми набираємося. Мова насамперед йде про те, що створюється додаткова бригада територіальної оборони в Одесі. Скажіть, як, хто може потрапити, за яких умов, якусь максимальну інформацію, да, яку ми можемо зараз донести? Сьогодні дійсно ми знаходимося на етапі створення додаткової, абсолютно вірно, додаткової бригади територіальної оборони. Відповідні рішення прийнято на найвищому рівні нашому воєнно-політичному. Всі контакти, весь алгоритм формування цієї бригади надано людям. І я знаю, що цей процес стартував, і він йде, слава Богу, не спонтанно, а вже так, як має бути. Тут є ще один дуже важливий момент. Багато хто говорить, багато дійсно бажаючих долучитися до територіальної оборони. Є ще один момент. Ми знаходимося також на етапі формування добровольчих формувань територіальних громад. Важливе питання. Це жодним чином не говорить про те, що хтось може собі створити якусь там, знаєте, кишенькову армію на території громади, селища або села. Цього немає. Є чіткий алгоритм. Я дуже коротко про нього. І збирається ініціативна група не менше 5 людей відповідної територіальної громади. На це зібрання запрошується командир або уповноважена особа підрозділу територіальної оборони. Також запрошується голова громади або уповноважена особа, які і проводять це зібрання. Три протоколи складаються, все має бути чітко задокументовано. Ці протоколи відповідно залишаються у представника ініціативної групи, представника підрозділу тероборони, ну і селищного там голови або голови громади. Подається кандидатура командира цього підрозділу добровольчого формування, так точніше, і вже потім покроково ці документи йдуть до подальшого керівництва тероборони регіонального, до сил командування територіальної оборони, і рішення щодо командира і формування добровольчого формування приймається вже на рівні головнокомандувача Збройних сил України. Тобто цей добровольчий організм, він діє за єдиним планом. Командир, він в підпорядкуванні Збройних сил України і виконує ті завдання, які виконують Збройні сили і вид Збройних сил, сили територіальної оборони. Тобто це військовий організм. Це не, перепрошую, люди вийшли з вилами, дві години побували на блокпосту, пішли додому. Це військовий організм. І в нього
будуть завдання, які необхідно виконувати, в тому числі допоміжні для Збройних сил. А у нас вже є в Одеській області приклади сформованих, формування? Процес цей розпочався, багато громад телефонують, пояснюють, як діяти, тому що відповідно приймається і присяга, і має підписуватися контракт, тобто ну все дійсно серйозно, як має бути у Збройних силах. Я так розумію, що у нас в Одеській області вже вичерпані, заповнені штати тієї кількості батальйонів бригад територіальної оборони, які є. Тобто це зараз навіть, навіть додаткової бригади. Те, що ви назвали добровольчі формування, це фактично зараз єдиний механізм для тих людей, які ще нікуди не вступили, але хочуть якось долучитися саме до збройної відсічі. Я зрозумів, питання є більш швидкий, раціональний і правильний, на мій погляд. І знову таки, я зараз звертаюся до людей, як офіцер, який віддав Збройним силам 23 роки. Якщо у вас дійсно є бажання, мотивація захищати Україну, не окремо взяти містечко, так? Ну, хоча, звичайно, для нас ближче це. Є шлях прийти, підписати контракт зі Збройними силами України. Ну, принаймні, тут у нас на теренах Одещини є 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, є 35-та окрема бригада морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України, інші підрозділи. Приходьте, дуже процес спрощено, і вже за кілька годин ви будете повноцінним бійцем цих бригад Збройних сил України, станете на захист батьківщини. Повірте, роботи вистачить усім, я це завжди кажу. У кожного є свій функціонал від студента до офіцера Збройних сил. Ми так розуміємо, щоб долучитися, це ж не обов'язково приїжджати в Одесу. Це можна до власні місцеві центри комплектування. Так, якщо там є військові частини, будь ласка, звертайтеся до них. Дуже дуже все швидко вирішується сьогодні. Ви бачите, які жорстокі бої. Я не буду приховувати правду. Жорстокі бої. Є необхідність у поповненні. Особовим складом тих бригад, які воюють сьогодні. Тому можна і треба поповнювати лави цих з'єднань та підрозділів. Це вкрай необхідно. Ну, це війна. Сергію, не знаю, питання от теж ще таке було, хотіло озвучити, до вас, не до вас, але якщо можете так повідомити інформацію. По тому, а як взагалі зараз із пересуванням по Одеській області жителям? Вони можуть дістатися зараз, да, там, не знаю, з однієї точки там, з півночі до Одеси? Питання Одесу, дуже коротко. Чи це проблематично зараз? Дивіться, є вимоги комендантської години. Це зрозуміло, люди мають це враховувати у своїй життєдіяльності. Це по-перше. Що стосується юридичних, фізичних осіб, то введено в дію відповідний порядок надання перепусток. В Одеській області треба звертатися до апаратів Одеської обласної або районних адміністрацій. Там є той алгоритм, форма заявки, яку треба подати. Для чого ця перепустка? Ми ж розуміємо, що вона надається не всім. І ці питання будуть вирішені. Ну, перш за все, пріоритет кому віддається? Тим службам, які забезпечують життєдіяльність критичної інфраструктури. Ми це розуміємо. Це вода, тепло, газопостачання, енергетика, тобто, ну, медична допомога, звичайно, це пріоритет пріоритетів. Тобто все знову таке відлагоджено і таке рішення прийнято, і головне, є порядок, і люди вже отримують ці перепустки. До речі, старі перепустки, які були видані раніше, вони діють до 27 березня. Просто треба уточнити, чи продовжено вам цю перепустку. Але умовно дістатися власним автотранспортом з Подільська до Одеси можливо, абсолютно. Можливо, так, звичайно. Треба проходити блокпост, треба це враховувати. До речі, блокпости теж система єдина. Все вже не так, як в перші дні, звичайно, коли був, ну, якщо невеличкий хаос, я скажу так, ну, трошки неупоряджено, так? Ну, хтось до кінця, можливо, не розумів, що відбувається. Сьогодні ця система комендатуру і особисто комендантом Одеської області, полковником Сергієм Трачуком, вона, ця система відпрацьована, вона діяла. Сергію, і на завершення, так, від вас просто таке звернення до людей, як кожен на своєму місці може зараз максимально допомогти країні? По-перше, про що я говорю завжди, не панікувати. Ми готувалися до цієї великої війни, хоча війна завжди приходить, знаєте, не питаючи людей. Не заважайте Збройним силам,
виконувати поставлені завдання. У кожного є свій функціонал. Визначте, де ваше місце у цій ситуації. Чи ви є волонтером, чи ви є учасником, військовослужбовцем територіальної оборони, чи є ви медичним працівником, який теж продовжує свою роботу, і вчителі от в Одесі дистанційно відновлюються навчання з 14 березня. Це показник. Сподіваюсь, таких показників позитивних буде чим далі, тим більше. Тобто кожному своє місце має бути. І не треба панікувати. Ще раз кажу, не панікуйте. Треба гуртуватися. Разом ми все-таки сила. І дякую вам за можливість говорити про це. Дякую вам, Сергій Брачук, речник оперативного штабу обласної військової адміністрації. Ніч у Херсоні і передмісті була напруженою, було чутно вибухи. Зранку ще сильніше. Зокрема, у Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що на території села Степанівка, впала бомба. Вона не розірвалась. Повідомлення про це з фото на своїй сторінці у Фейсбук опублікував Володимир Сагайдак, директор закладу. Село залишилось без електроживлення, додають у Херсонській міській раді. У Херсоні курсують 30 тролейбусів у різних напрямках. Крім цього, від сьогодні виходять на лінії і деякі маршрутні таксі, що перевозитимуть пасажирів з 8 до 16 години. Продовжують прибирати місто і комунальні служби. Міський голова Ігор Колихаєв звернувся до населення з проханням сортувати сміття, щоб цим допомогти комунальникам. У штатному режимі працює міська лікарня імені Тропіних, де можна зробити УЗД, рентген, різні лабораторні дослідження, щеплення від COVID-19. За вчорашній день поліклініку відвідало 450 осіб, 43 отримали вакцину, повідомив Леонід Ремига, генеральний директор лікарні. Місто досі заблоковане, не завозяться продукти харчування та ліки. Волонтери, за попередньою домовленістю з власниками аптек, виїздять для закупки медикаментів. Списки формують від потреб лікарень, соцзакладів і населення. Кошти скидують на особисті картки херсонці і інші небайдужі люди поза громадою. Каховський міський голова Віталій Немерець звернувся до голови Херсонської ОВА Геннадія Лагути з проханням про надання допомоги через складні гуманітарні умови у місті. Разом з тим, окупанти учора полагодили розібрані колії на залізничному вокзалі Херсона і сьогодні зранку ними доправили бронепотяг з маркуванням «З». Про військову техніку, що просувається Великоолександрівською громадою, повідомляють місцеві жителі. На Херсонщині окупанти розгромили Інститут зрошувального землеробства НАН України. Там танкісти влаштували стоянку, злили пальне, понівечили техніку. Посівна ярих культур фактично зірвана. Раїса Вожегова – директорка інституту. Російські військові грабують двори, відбирають техніку. У передмісті Антонівка, Кіндійка, Зеленівка, Садове ремонтуються електро- та газомережі. В обласному центрі цілодобово подаються вода, газ та електроживлення. Херсонський обласний центр з гідрометеорології продовжує здійснювати контроль за радіаційним фоном в області. Станом на ранок 10 березня він у нормі.